та абсолютний рекорд за кількістю дружин поставив мешканець Індії Зіона Чана. В його гаремі 39 жінок. І всі вони – офіційні дружини. Мої друзі, у яких по одній дружині, весь час сваряться. А я живу з 39 дружинами, і ми щасливі разом вже довгі роки. У свої 70 років Зіона – голова найбільшої у світі родини. Разом з дітьми та онуками у його сім'ї 192 члени. Щоб вивчити своїх нащадків, Зіона побудував для них окрему школу, а для хлопців обладнав футбольне поле. Тепер його сини та онуки проводять власні чемпіонати. Членам великої родини навіть не треба шукати роботу. Всі вони працюють на власній фермі, господарюють на землі та тримають бізнес з деревообробки. Їхній будинок більше схожий на 4-поверховий гуртожиток, а кухня – на громадську їдальню. Проте Зіона присягається, що любить усіх своїх домочадців однаково сильно. Ми всі живемо під одним дахом, як родина. Ми пам'ятаємо імена одне одного, вітаємо кожного з днем народження. Кімнати дружин Зіона розташовані за ієрархією відповідно їхнього віку. Біля його особистої спальні – кімнати з наймолодшими. Жінки у віці селяться подалі. Щовечора голова сімейства обирає, хто прийде до нього вночі для любовних утіх. Зіона залишає під подушкою щасливиці записку із запрошенням. І якими б дивними нам не здавалися ці стосунки, у родині всі задоволені. Ми не бачимо в цьому нічого поганого. Усі дуже щасливі. Зіона нікого з дружин не обділяє увагою. У традиційних індійських сім'ях чоловік може мати тільки одну дружину. Але Зіона Чана придумав, як надати своїй полігамній родині офіційного статусу. В законі є поправка – брати кілька дружин можна, якщо це дозволено релігією нареченого. Так Зіона створив власну релігійну організацію і тепер може одружуватись скільки завгодно. У секту винахідливого індуса входить не тільки його сім'я, а й усі мешканці селища Бактванг, де він мешкає. Люди називають Зіону ставленником Бога на землі. Для кожної жінки за велику честь стати черговою дружиною цього месії. Сам Зіона, попри свій поважний вік, не планує зупинятися і навіть зібрався в Америку на пошуки нової обраниці –